Як і анонсували, Святослав Сірий, начальник штабу Національного корпусу Львівщини, наш гість. Доброго вечора. Доброго вечора. Тема дня сьогоднішнього, якою підсумовуємо цей день, це, безумовно, ті події, які відбувалися в Львівській мерії. Пане Святославе, з найсвіжішого розпочинаємо. Знаємо, що один із працівників, керівник департаменту адміністрації міського голови, був доставлений в лікарню. Принаймні, про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Окрім того, там ще багато інформації з'являлись про те, що в активістів нібито був ніж і так далі. Загалом, чи відомо, хто наносив ці там, не знаю, удари, побої, якщо наносили, чи ви вже між собою це вияснювали? Дивіться, захід в міську раду сьогодні, в принципі, був мирний. Те, що один з заступників зараз є госпіталізований, у нас є відео, як 2 години після цього він ще зжаво бігав по міській раді і спілкувався зі своїм шефом по телефону, як далі, що й робити. І, скоріш за все, ми вважаємо, що те, що він ліг в лікарню, це не є за власним бажанням чи по власному здоров'ю, а по вказівку шефа, щоб продовжувати інформаційну війну проти активістів. З приводу ножа, який опублікували відео, що нібито активісти з собою принесли і передавали один одному. Ніж дійсно був, ніж передавали з кухні для того, щоб відчинити двері. Так? Але якби ніж мав бути застосований, він би був застосований. Наскільки мені відомо, наскільки я знаю, наскільки я бачив, немає жодної заяви в поліцію з приводу якихось проникаючих поранень чи застосування холодної зброї саме проти людей. Ну, для об'єктивності скажемо, що Нацполіція Львівщини проводить перевірку, там працювала слідча оперативна група. Загалом, той вхід в стіни ратуші, який сьогодні був, чому він розпочався? Та чому так увійшли і чи вважаєте ви цей спосіб цивілізованим? Отже, річ у тому, що сьогоднішній захід був спровокований. Ми не мали на меті сьогодні заходити в раду. Варто почати з цього. У нас не було ніяких бачень, щоб там виламувати двері, там заходити всередину, щось в когось питати. Ми хотіли зайти в цивілізованому порядку, так як громадяни України, так як львів'яни, які представляють інтереси різних верств населення, інтереси громадських організацій, і поспілкуватися з чиновниками з приводу тих питань, які нас хвилюють, з приводу тих питань, через які ми вже третій день цілодобово проводимо безстрокову акцію з наметовим містечком під міською радою. А так? Це давайте нагадаємо, квартири для чиновників, це не звітування міських чиновників і це не виділення житла для захисників. Не виділення житла, це ліквідація муніципальної варти, відставка судового. Загальному. І звіт його за робочий час. Тобто ми не бачимо мера там за останню каденцію майже ніде. Ми його не бачимо на сесіях міської ради майже ніколи. Ми його не бачимо на апаратних нарадах. Ми його не бачимо на Пане Сіслав, ви кажете, хотіли зайти цивілізовано. Цивілізовано вийшло, не вийшло. І чому так сталося, що двері ці були виламані, ми бачили замок поламаний? До нас, замість того, щоб вийти Андрій Іванович, так як господар, грубо кажучи, того приміщення, який делегований громадою, і дати відповіді на наші питання, він прислав до нас жінок, нами спілкуватися. І Євгена Бойка, який мирно стояв ззаді за спиною, мовчав. Ми розуміємо, що це було зроблено для того, щоб нас спровокувати, так, щоб, не дай Бог, там побили жінок і потім нас подати в поганому світлі. Ми запропонували правильний варіант виходу з цієї ситуації. Тобто, щоб зараз відкрили двері в законний спосіб, так, як воно повинно бути, так, як є, по чому є рішення суду ще 17-го року. Ми всі з відкритими лицями, ми всі громадяни Львова, ми всі львів'яни, так? Ми всі громадяни України, у нас є всі паспорти, ми би пред'явили документи згідно потрібного порядку. Зайшли в сесійну залу, там зібрались би чиновники, ми в цивілізований спосіб поспілкувались. Ми це пропонували там на протязі півгодини. Це є на всіх камерах, є всі діалоги і так далі. Нас вирішили обмежувати в наших правах, вирішили порушувати ухвалу суду, вирішили не забезпечувати нам прохід і перебування у міському просторі, саме в державній будівлі Львівської міської ради для задавання питань, які назбирались не за день чи не за два, а які назбирались за останні роки. Тому розпочався конфлікт, і тому був захід в міську раду. Так? Були виламані двері, але двері не були виламані, тому що вони були відкриті, а треба було щось пошкодити. Двері були виламані, тому що муніципальна варта закрилась зсередини, чого по закону, в принципі, немає права. Ми від себе з самого початку гарантували інтелігентність, ну, відповідальність і цивілізованість. Ну, інтелігентності, насправді, не так багато було в ці сьогоднішні події. Ми бачили кадри з бійки. Андрій Садовий у Фейсбуці написав наступне: якщо бандитів не зупинити, вони нагліють. Сьогодні в Києві спілкувався з керівником МВС Арсеном Аваковим та керівництвом поліції. Вони поінформовані, що відбувається в місті. На сайті міської ради тих, хто заходить, називають псевдоактивістами. Як ви реагуєте на такі заяви, звинувачення? Наскільки ви вважаєте це доцільним, коли вас так називають? І хто ті, хто зібралися, хто ці люди?
Це маніпуляція сторони влади, сторони Андрія Івановича для того, щоб дискредитувати той рух, який ми почали дискредитувати нашу акцію. Всі прекрасно знають, що крім того, що Садовий є корупціонером, він великий брехун і майстер маніпуляцій. Так, в цьому, коли ми приходили на апаратну нараду, він розповідав, що ми прийшли захищати мафи. Хоча зовсім там такого навіть близько не звучало. Всі, хто неугодні, свого роду неугодний, так, міській владі сьогодні називають псевдоактивістами. При тому, що там є учасники війни на Сході. Активісти, які багато зробили для цього міста, багато зробили для громади, саме для збереження законності, також і безпеки на вулицях. І це абсолютно маніпуляція і брехня в їхню сторону. Пане Святославе, то що ж далі? Вимоги конкретні є? З чиновником ви спілкувалися, принаймні, з тими, хто сьогодні до вас вийшов, Андрій Садовий не виходив. Чи будете далі його чекати? Чи будете шукати якісь на майбутні шляхи? Як далі буде відбуватись побутування цього містечка протесного і тих, хто в ньому є? Містечко розбудовується, майже кожного дня встановлюються намети, кожного дня до нас підходять нові люди, просто містяни, також інші громадські організації, які доєднуються до акції. Ми будемо далі чекати Садового, ми будемо далі безстроково пікетувати Львівську міську раду. Завтра ми домовилися, що об 11 годині до нас вийде представник з Львівської міської ради і нарешті, на четвертий день протестів, він скаже, коли він зможе дати відповіді і організувати, принаймні, діалог з приводу перших трьох питань. Це буде Сергій Бабак, якого ви так всі сьогодні також шукали. Ми дуже надіємося. Дякую за цю розмову. Святослав Сірий, начальник штабу Національного корпусу Львівщини «Наш ЄС», один з активістів, який нині був під стінами Львівської мерії і також заходив всередину.